ще потрібно щось вказувати. Многомся навчив правити всяке електрооборудовання, світло провести в хижу, знаю, щотчик підключити, багато чого знаю. А де плануєш робити це? Устроївся, у нас там у селові є фірма така по ремонту всяких машинок стиральних та туди. Це реле РІМ-650, треба відрегулювати рухомий контакт і почистити. Не можна висоководно стояти. Стояти можна. Це трансформатор 220 на 36 вольт. І в мене завдання термоплиту почистити і відрегулювати, тому що іскриня йде з неї. Тобто побутовий прилад треба відремонтувати? Так. Да, за ці 3 роки, да, я багато чого навчився тут. Раніше ти цікавився електрикою? Трішки цікавився, а тепер понравилося. Знаходимося у спеціальній лабораторії по підготовці електромонтера 4-го розряду. Лабораторія в даний момент лише була побудована, оснащена. Повністю всі обладнання виконані нашими випускниками, яких бачите за мною стоять, працюють. Фактично маємо розділ і на другий, третій розряд, віддільні лабораторії. Ці лабораторії всі діючі і одновременно як комбіновані. Зараз в нашому класі проходить комплексна кваліфікаційна атестація. Зараз учні намагаються захистити 4-й розряд робочої кваліфікації. За цей час ні один учень нашу кафедру не закинув. Тобто учні почали вчитися і вони довчилися до кінця 3-го курсу. Наші учні, слава Богу, всіх попередніх курсів. І зараз вже 90% цих випускників вже мають місце роботи. Тобто вони всі будуть працевлаштовані.